Привіт, друзі! Хочу вам показати крутезний ідеальний комплектик від бренду H&M, який чудово підійде для школи. Комплект складається з утепленого худі, а також іде ось така спідничка. Це майже 100% бавовни, приємний м'ягесенький матеріал, трішки укорочений кріс від шотика. На манжетиках, гумках йдуть усі краї виробу. Маємо дуже гарний, стильний, білий, акуратний комірчик. Ось так виглядає ззаду і всередині плотний м'ягесенький фліс. Рахунок свитшотик теплесенький, спідничка іде уже не утеплена, вона з бавовняного також матеріалу в поєднанні з поліестером, такий прямий, розширений базовий крій, дуже класний принт в клітинку і комфортно її одягати з допомогою ось такої кнопочки та замочка з боку. Дуже крутий, справді дуже стильний комплект, особливо для школи. І, до речі, ще можна регулювати ширину пояса у спідничці. Придбати даний комплект можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.